Не здавайся, ти тримайся, мій друже, так як можеш, тримайся. Знаю, важко до болю, але прошу, не здавайся. Тільки ти не бійся, коли сонця немає, воно зійде знову, і ми разом всіх подолаєм. Будемо пам'ятати дні, безсонні та ночі. Перемога настане, сльози заполонять очі. З першим променем сонця ми щоранку стаємо ближче до перемоги, усі разом скоро дійдемо. Знову хтось тобі скаже, все буде добре. Тримайся, вистоїмо і переможем. Лише вперед, не здавайся. Знову хтось тобі скаже, все буде добре. Тримайся, вистоїмо, переможемо. Лише вперед, не здавайся. Тільки ти не бійся. За що ти любиш? Я люблю за рух, люблю такі всякі ігри. Тому що це спорт, так? А це матч на підтримку Збройних сил України. Ти як до цього ставишся? Я дуже добре до цього ставлюся. Тобто хлопці молодці, правильно? Так. Вітаю учасників благодійного матчу на підтримку Збройних сил України, команди «Рух Львів» ветерани та команду наших гостей з Харкова, наших льотчиків, футбольний клуб «Слобожанщина», Харківський національний університет повітряних сил імені Івана Кожедуба. Хвилину мовчання вшанувати тих хлопців, які, на жаль, полягли в 8-річній війні проти Росії. Цей матч був запропонований в першу чергу Сергій Лисіцин, президент команди, запропонував таку зустріч. Дякую, Сергій, тобі. І Мирон Богданович, це особлива зустріч для вас, оскільки Харків – це, напевно, друге рідне місто для вас. Ми знаємо, скільки ви в Харкові працювали, що ви зробили для команди «Металіст» Харкова, не тільки для команди «Металіст» і для Карпат, для Дніпро, взагалі для українського футболу. Тому я б хотів запросити вас до вітального слова, щоб ви сказали цим хлопцям і всім нам, що ви про цей матч думаєте. Ну так, дійсно, я навіть не знаю, яке місто більш рідніше для мене, чи Харків, чи Львів, але, напевно, зараз не основне. У нас Україна зараз, то є наш дім, і ті хлопці, які захищають нас, які, на жаль, помирають. І мені дуже приємно бути сьогодні тут. Бачите, харків'ян, які воюють, і я впевнений, що все рівно перемога буде за нами, тому що ми українці. Слава Україні! І Сергій Лисіцин, ти команді допомагаєш дуже багато, воїнам допомагаєш дуже багато. Вони передали таку подяку мною з передової. Прошу, Сергійко, підійти, отримати. Дякую за підтримку наших воїнів. Слава Україні! Дійсно, неважно, хто в цьому благодійному матчі переможе. Я впевнений, так як Мирон Богданович казав, перемога буде за нашою державою, за Україною. Ми би хотіли від команди «Рух» нашим сьогоднішнім гостям вручити дві футболки на пам'ять. Дякую за підтримку. По-перше, у нас арбітр FIFA Юрій Мажоровський, Анатолій Абдула. Але... Хочеться побажати, вислати подяку керівнику
футбольної ліги ветеранів Львівщини Василю Корпану, який організує ці благодійні матчі, які постійно запрошують нас для участі в цих благодійних матчах. Нам дуже приємно. Хочеться виразити подяку команді «Рух», які в цей тяжкий час знаходить час та можливості тож приймати постійно участь в благодійних матчах. Дякую вам, хлопці. Ну, а від харків'ян така, ну, дуже подяка наша по-чесному громадянину міста Харкова, легенду спорту, великому тренеру, людина, яка дійсно душою переживає за нашу державу, дійсний патріот нашої країни. Від цих харків'ян, від нас, від хлопців, які знаходяться зараз на нулі, від батальйону тактичної групи «Материк», хочеться подякувати вам, Мирон Богданович, хочеться подякувати за той металіст, який ви зробили на протязі 9 років. І ми вас завжди чекаємо в Харків, ми вас дуже любимо, пишаємося вам, пишаємося, що ви нас є. Пану Мирону Маркевичу, за вагомий особистий внесок у сприяння Збройних сил України, розвиток волонтерського руху. Дякую. Подяка від начальника Харківського національного університету, почетному президенту ФК «Рух Львів» Григорію Козловському. За подяку начальнику університету, керівник Ліги ветеранів футболу Львівщини Василь Карпов. Ми хочемо подякувати команді ветеранів «Рух» і передати їм цей флаг України. З Україною разом ми безсмертні, почуймо є у відповідь. З Україною разом з Україною ми. Місто Винники, сьогодні у нас 3 липня. 22-й рік, благодійний матч між командами ветеранів «Рух Львів» та командою з Харкова ФК «Слобожанщина» оголошуємо відкритим. Слава Україні! З Україною ми! Життя бентежний бій, життя зворотній бій, нема без бою перемог. Захисник, щастя у простих речах, що дав нам Бог. Хочемо сьогодні підтримати благодійний матч. І хочемо підтримати наших хлопців, наших військових, побажати їм перемоги не тільки на футбольному полі, але перемоги нашої батьківщини, яка незабаром з такими і спортсменами, футболістами, і такими героями ми скоро точно переможемо. Разом ми безсмертні, почуймо є у відповідь. З Україною разом з Україною ми. Тисячі матчів провели, як гравець теж багато тисяч матчів. Чи були у вас матчі з харківськими курсантами? Такий матч, як сьогодні. Перший раз, і я радий, що я тут. Я можу з ними вийти на поле пограти, тому що зараз така любі міроприємства такі, що трошки хлопців десь розвіяти, десь. Щоб вони забули за ту війну, тому я радий бути сьогодні. В Харкові скільки ви часу не були? Десь півроку. Півроку точно. Осінь. Я думаю,
що перемога буде наша швидко, і вона буде однозначно. І ми подібний матч в Харкові зробимо якийсь такий. На центральному стадіоні. Поїхати до хлопців, запросити оцих хлопців, воїнів, які сьогодні тут у нас на Львівщині. І з ними такий матч теж зіграти в товаристві. Воно так мусить бути, бо у нас другого виходу немає. Дякую вам. Як Сергій, ти вже побігав, як хлопці харківські льотчики, вони набагато молодші по віку від вас, як з ними? Та нормально, я думаю, що тут чи вік, чи досвід роль не грає, благодійний матч, результат не давить, не тисне. Головне, що взагалі є можливість в час війни зібратися і організувати матч. За це дякую. А і таким чином допомагати збройним силам. Звичайно ж. А там ці деталі, думаю, що не дуже. Оля, не розпиляйся. Я пропоную за 5 хвилин до завершення поєдинку, щоб арбітри за свої команди відповідно зіграли в футбол, не просто відсудили. Красень гол забивають харків'яни головою. Зараз харків'янин Анатолій Абдула стане гравцем команди Слобожанщина. Гратиме на позиції нападника. Юрій Мажовський, будь ласка, заміна. Юра на місці. Юра на місці, ми проводимо заміну. Анатолій Абдула. Так, і команда Рух. Юрій Мажовський, зверніть, будь ласка, маєте що? Юра, давай за нас, Юра за команду руху. Так буде. А як? А й атакують, дайте футболку. Рахунок 6-6. Зрівняли харків'яни. Бачите, як тільки Абдула вийшов в якості футболіста, відразу голи пішли. День мрій, напевно. Мрія одна – це, напевно, в такому прекрасному стадіоні зіграти. Друга мрія – це проти Маркевича. І, напевно, ще одна мрія – це забити гол, щойно ви його забили. Так, так, звісно. Ну, тут все мрія. Це мрія грати на такому полі, де я вже казав, дякую пану Козловському, що запросив нас на цей чудовий стадіон. Дякую вам, Василь, що ви організовуєте такі благодійні матчі на підтримку наших Збройних сил України. Я пам'ятаю ті слова, які ви привезли від хлопців з істоку, з востоку, що ми граємо і ми продовжуємо жити. Війна – це не кінець війна, життя. Да, війна – це не кінець життя. І тільки благодаря таким матчам ми ще більше їх дратуємо і знищуємо. Ну, судді професійні. Поля професійні. Так, мабуть, що, ну, таке, що і будто прем'єр-лига проходить. Да, я хочу ще подякувати нашому командуванню, яке надає нам час на тренування, на ці виїзди. Дякую всім службам, які залучаються до цього. Олеже, сьогодні черговий благодійний матч у нас на Львівщині в Винниках. На прекрасному полі рух приймає команду льотчиків з Харкова. От ти вже як не тільки як президент команди, як футболіст, а як людина, яка в військовій формі. Що кажуть хлопці, ті, які поруч з тобою військові, ну на які матчі, коли вони знають, що такі матчі відбуваються? Він прошлої неділі ми грали тут на Маркевича на стадіоні. Перший раз він зустрівся з Маркевичем один на один, і фотографії робив. Ну дуже щасливі хлопці, і всім передає. Я так розумію. Зараз Юрча нас в Харкові дзвонить, каже, пацани, я би теж хотів, ну, але то дуже важливу справу ви робите і всім приємно дуже. В загальному дуже вам дякую, ну, дуже приємно приходити на такі матчі, пограти з такими зірками. Мирон Богданович і всі наші хлопці. Сергій, ви знаєте Мирона Богдановича багато років. Зі всіх сторін. Скажіть, звідки в нього сили бігати, скільки? Він без замін бігає, він бігає вчора в Золочеві бігав, сьогодні в Винниках. Я чесно скажу, я маю 60 років, я йому завідую все життя. В нього дуже велика сила волі. Я в 40 закінчив футбол, а він до, він до 100 буде. Напевно. Я думаю, що в зв'язку з тим, що він проводить такий активний образ життя, і рибалка, і футбол, і
Атакує курсант Кудінов. Нема. Юра Кудінов від сьогодні має позивний льотчик в команді РУ. Так, фінальний свисток. Матч завершився з рахунком 6-6. Прошу команди визначити 5 гравців. Приємно приєднатися до такої благодійного матчу, який ми думаємо, що ми надіємося, що дружні відносини у нас були завжди з Харковом. Вони так і залишаються з Харковом. Ми собі побачили на футбольному полі, тим більше, що матч закінчиться в нічию. Але як за смотровий удар не було, хтось повинен бути переможцем. Але сьогоднішнього матчу переможця немає. Ми дійсно до великої справи приєднуємося, допомагаємо, хто чим може. Сьогодні влаштували такий супер матч. Ну, я хочу подякувати організаторам такого турніру. Звичайно, харків'яни приїхали і так трошки серце щемить, що у нас відбуваються такі не дуже гарні дії. Але все одно ми чекаємо однієї єдиної перемоги. Перемоги нашої країни, нашої неньки України. І ми думаємо, що ближчий час так воно і буде. Слава Україні і перемога. Розумію, дякуємо. Анатолій, ви сьогодні ми таке ввели таку нову подію. Ви як харків'янин, ви зіграли 5 хвилин за команду з Харкова. Як футболіст, ви навіть пробивали 11-метровий удар. Які враження? От ви відсудили, відразу стали футболістом на 5 хвилин? Ну, чесно кажучи, я спочатку був футболістом, а потім арбітром. То враження, спогади, воно все одно приходять. При бритті 11-метрового, до речі, я був нападаючим, забивав досить багато. Помітно по удару. Так. Тому я думаю, що, як кажуть, майстерність вона ж не пропадає. Тому і так і... Дякую, ласкаво просимо до Львова. Перемоги нам всім. Дякую.